На Володимирщині поблизу села Верба автомобіль в'їхав під воду з кіньми, після чого злетів у кювет і перекинувся. Це трапилося ввечері 9 листопада. В головному управлінні Нацполіції Волині повідомили, що, на щастя, постраждалих в аварії немає. Водієм авто виявився 22-річний мешканець Володимира. Під водою ж керував 31-річний місцевий житель. Правоохоронці склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення.